Добрий день, ми сім'я переселенців з міста Бердянська. Тимчасово мешкаємо в місті Запоріжжя. У мене є дочка, їй 10 років, звуть її Єва. Вона навчається в 5 класі. Зараз ми мешкаємо в Запоріжжі, так як нам довелося виїхати з нашого міста, бо на початку війни наше місто стало деокупованим. Коли Росія вторглась в Україну, багато територій стали окупованими російськими військовими. І нам довелось поїхати. Зараз ми знаходимося в Запоріжжі вже 1,5 року. Я займаюся волонтерством. У нас працює Бердянський штаб волонтерів на добровольному початку. Дитина навчається онлайн. Дуже потребуємо допомоги, бо маємо орендовану квартиру. Самі платимо за комунальні послуги і самі за орендну плату. Дуже сподіваємось на скоріше повернення додому, скоріше деокупацію нашого міста. Будемо дуже вдячні, якщо зможемо отримати фінансову допомогу. Дуже дякуємо.